Збільшити місію ОБСЄ на території окупованого Донбасу протягом 2020 року планують у Міністерстві закордонних справ. Під час зустрічі міністра закордонних справ Вадима Пристайка та голови ОБСЄ і за сумісництвом прем'єр-міністра Албанії Еді Рами обговорили шляхи посилення місії за допомогою збільшення спостерігачів, а також їхньої цілодобової служби 24/7, щоб повністю контролювати бойові дії на сході. За словами голови ОБСЄ, місія частіше і точніше фіксуватиме порушення мінських домовленостей з боку бойовиків. Це є основним завданням місії, бо у цій грі дуже багато організацій, які справді докладають зусиль, аби врегулювати цей військовий конфлікт на найвищому рівні. Ми маємо честь робити максимум для людей, які живуть на тих територіях, заради їх життя та безпеки. До того ж, голова МЗС додав, що 2020 рік буде роком розквіту взаємин між Україною та Албанією. Цьогоріч ухвалять рішення щодо відкриття посольства України у столиці Албанії – Тірані. Ми цього року, наприклад, збираємося відкрити наше посольство в Тірані. Нарешті ми довгий час над цим працювали. Ми сподіваємося, що цей крок допоможе нашим країнам ближче бути одна до одної.